Забави у воді задля зміцнення здоров'я вихованці дитячого будинку відвідали комунальний басейн. 11 хлопчиків та дівчаток тренери навчали триматися у воді, адже дехто із них не вміє плавати. Відвідувачам такі тренування сподобались. Побороти свій страх – ось головний здобуток, кажуть діти. Деякі з них на екскурсію сюди завітали уже не вперше. Перший раз було холодно дуже, бо хляпалося. Тоді я дуже боялася, а потім на другий раз я вже привикла і якраз поїхала третій. Я тут не перший раз, мені тут все подобається. Класний маленький басейн і великий. Боявся, але вирішив зайти і десь, може, минут 30 пройшло, я вже перестав боятися. Я вже навіть на спину лягав, на живіт. Приурочили похід у басейн до Дня Незалежності. Такі вправи, кажуть інструктори, допомагають формувати правильну поставу та загалом зміцнюють дитячий організм. Сьогодні в нас були дітки з дитячого будинку, вони всі надзвичайні, але трошечки боялись води, трошечки не вміли. Ми їх вчили сьогодні правильно дихати, правильно працювати ніжками, ручками, долати свій страх перед водою. Мені здається, що нам це вдалося. Тривало заняття із плавання близько години. За цей час діти провели інтерактивну гру. Більш сміливі плавали на випередки, тож враження в них залишаться надовго. Для діток провели спортивно-розважальну програму з дотриманням всіх вимог карантину. Тобто вони сьогодні мали змогу і поплавати, і трошки фізичної розминки в них було. Ну і загалом діти отримали масу позитивних емоцій. Такі заняття у басейні для дітей соціальних категорій проводять постійно. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.